каже, і ми знаємо, що Фрідман має свою особливу думку щодо стосунків Російської Федерації і Європейського Союзу. Розумієте? Він в якійсь мірі дав відповідь, а чий Крим? Розумієте, нам потрібно вміти читати і рядки, і між рядками. Отар і монахи. То, напевне, були молоді монахи, які говорили риба, попер для того, щоб їсти. Бо коли я підійшов до одного пожилого монаха і запитав, що гріх їсти в піст, він мені сказав, молодий чоловіче, найбільший гріх їсти один другого, а решту може проститись. І гріх не в рот, а гріх з рота. То я до того, що ми зрозуміли ваші турботи. Ми приїхали сюди знайти, як разом зберегти фестиваль у Львові з користю для міста Львова і для громади. І через те ми розуміємо ваші хвилювання, і ми розуміємо, що ми всі разом є заручники тих обставин, в яких ми зараз живемо. Через те зовнішньої реклами, як такої, ми відмовляємося, зводимо це до мінімуму. І ми хочемо бути корисними і надалі. І ті бізнес-семінари, про які тут говорили, що посли сюди привезли, так то я привозив послів і заставляв їх, аби вони привезли тих бізнесменів. Єдине, що в минулому року, бо пан Андрій сердився, що він цілий день послів мусить приймати, не має права чим іншим займатися. Але ж це ми робили. Це ми привозили до Львова. В цьому році ми запланували привезти, не ми запланували. Виявив бажання приїхати в Україну і побути на час фестивалі віце-президент Європейського банку реконструкції і розвитку Франциск Меліш і інші люди. Розумієте, давайте один другого слухати і думати, а що ми можемо зробити для Львова. Львів мені рідний, хоч я тут менше прожив, як ви, але в мене були тут веселі батярські студентські роки, і я з радістю сюди завжди приїжджаю і хочу, щоб це було корисно. А то, що Альфа-банк має масу турбот, проводячи фестиваль, але це турботи приємні, бо ми знаємо, що ми соціально відповідальний банк, що ми приймаємо участь у різних проєктах, не тільки фінансових, а наші, ми не гроші даємо дітям в дитячий будинок, а їдуть наші працівники і проводять два дні вихідних з тими дітьми, ходять, граються з ними, учать їх щось. І це чи в Перечині на Закарпатті, чи на Чернігівщині, чи на Миколаївщині, чи на Львівщині, чи в Києві. Ми так себе знаходимо. Ми приватний банк. У нас немає зв'язку з політиками, чи в Україні, чи в Росії, чи в Німеччині. А акціонер настільки сильний, що він може тому дати раду, як кажуть Львові, і вести з ними діалог, який ми ведемо з вами. І ми не приїхали про щось інше говорити, як послухати вас, тому що ми хочемо, щоб було краще на майбутнє. Ми хочемо врахувати і ваші проблеми, і турботи. І коли пан Андрій говорив за виступ, який розпочався реквієм, це великий музикант змінив програму свого виступу. Він добровільно це зробив, він розумів. Так, ми думали, реквієм він розпочне. А де далі його улюблені твори? Він каже, ні, другим номером моєї програми буде «Аве Марія». І так, минулого року в суботу відбувся концерт, тоді, в той день, коли був початок жалоби. Але неправильно було сказано, пане Олександре, що ми проводили фестиваль, планували фестиваль тоді, коли в Україні була жалоба. Ні, то було задалеко до того зроблено. І повірте, що ми готові бути відкритими до вас і враховувати ваші побажання. Але це не бізнес Альфа-банку в Львові. І якщо взяти обсяг операцій, які має Альфа-банк в Україні, порівнянні з іншими частинами України, то не до порівняння. Але ще один приклад, коли говорили про майстер-клас Марсаліса. Коли приїхала дитина з Луганська, батьки привезли за 1100 кілометрів, він подивився на того Марсаліса, плаче, і Марсаліс питається, а що, приїхав звідки? Луганськ, скільки? 1100. А чого він їхав? Ну, на вас подивитись, у вас урок взяти.
Тут же Марсаліс починає плакати, що Україна, десь там Луганськ, далеко від Львова, від центру культурного українського. І дитина їде за 1100 кілометрів, повірте, що в Америці на Марсаліса чи в Англії ніхто не їде за 1100 кілометрів. Мій син, який працює і мешкає в Лондоні, після того, як побачив Марсаліса тут, три рази ходив на його концерт в Лондоні. Львів стає знову тою прикрасою на культурній карті Європи. Давайте разом то робити, ми готові.